Відлік розпочато від опівночі до 6 ранку. У зоні бойових дій тиша. Якщо сторонам вдаться утриматись від обстрілів, упродовж двох діб розпочнеться відведення озброєння. Представники так званих ДНР та ЛНР вже поставили свої підписи під домовленістю контактної групи. Майже півтори доби режим перемир'я зберігається на Луганщині. Відводити озброєння, танки та гармати до 100 міліметрів розпочнуть зі станиці Луганської. На Донеччині минулої доби бойовики тричі відкривали вогонь біля Луганського, Зайцевого та Новотроїцького. Там працював снайпер. Військові припускають, що він намагався виявити слабкі місця в українській обороні. Перед цим, за декілька днів до цього, диверсійно-розвідувальна група підійшла до цього населеного пункту, намагалася створити засідки, де снайпера працюють, і також кулеметні гнізда. Але завдяки нашим військовослужбовцям, особливо розвідникам, їхня робота була прервана.